150 на 280 сантиметрів. Такі розміри вишиваного полотна, із яким волонтери об'їздили майже всі регіони нашої країни. Відправною точкою флешмобу стала Тернопільщина. Зараз картина вже важить понад 10 кілограмів. Ми славимося як Україна даним видом ремесла. Основна ідея – це єднання. Єднання всіх українців без розподілення на східних, західних, центральних. Основна ідея – всі ми є українцями. Це ідея хрестика за миру. Кожна особа, яка приймає акцію, це не тільки акція вишивання, не тільки майстрині приймають участь, приймають участь будь-які бажаючі. Хто не вміє, навчаємо. І дійсно, навіть зелені новачки швидко опановують вміння вишивки. Свій слід на полотні заразом залишив і наш кореспондент сайту Денис Пляц. Дірочку. Боже, це не чоловік, це золото. Забираємо його у мережку. Таланти виявляємо. Просто так. З другого стежка. Як вас звати? Денис. Денис. Просто Денис. Криворіг став однією з проміжних зупинок у всеукраїнській акції. Цьому сприяли волонтери з координаційного центру. Кожен, хто власноруч брав участь у флешмобі, залишив свій підпис у спеціальній книзі. А таких вже більше 6 тисяч людей. Всеукраїнська акція «Україна моя вишивана», яка приїхала до нас з міста Дніпра і від нас наразі буде стартувати в місто Харків. Стартує вона по всій Україні з метою вишити мапу України. Несе вона яку мету з собою? Об'єднання і побажання миру, щоб закінчилась війна. Кожен вкладає часточку свого серця, вишиваючи хрестиком саме мапу України. З нашого міста далі волонтерськими каналами велике вишите полотно відправиться до Харкова, згодом до Чернігівської та Київської областей. Фінальний внесок картини зроблять представники української діаспори країн Балтії. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.